Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні співвітчизники, від імені потужної фракції Радикальної партії хочу відзвітувати перед вами про те, що ми, депутати Радикальної партії, робили цього тижня в українському парламенті. Звітую для того, щоб ви знали, що команда Радикальної партії, яку ви обрали до парламенту, потужно працює, відстоюючи ваші інтереси. Учора, дякую всім колегам, хто голосував, прийняли наш закон, депутатів від фракції Радикальної партії, яким звільнено від сплати військового збору військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції. Так само учора парламент проголосував законопроект депутатів від фракції Радикальної партії, яким передбачено, що заробітна плата і інші доходи військовослужбовців не обраховуються в загальний сукупний дохід сім'ї під час нарахування субсидій за житлово-комунальні послуги. Це дає можливість захистити сім'ї військовослужбовців, які сьогодні героїчно захищають нашу країну на Східному фронті. Сьогодні Верховна Рада України проголосувала законопроект за авторством депутатів фракції Радикальної партії, який передбачає автоматичне нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги. Ви бачили, які тривали сьогодні дискусії з цього приводу. 14 мільйонів українських громадян завдяки цьому законопроекту отримають можливість автоматичного нарахування субсидій. Не треба буде ні пенсіонерам, ні інвалідам, ні іншим соціально незахищеним категоріям громадян ходити по відповідним соціальним відділам для того, щоб нараховувати ці субсидії. Я сподіваюся, що цей законопроект президент невідкладно підпише, і 14 мільйонів українських громадян завдяки закону від депутатів Радикальної партії, завдяки підтримці депутатів парламенту, отримають можливість автоматично нарахування субсидій. Також на цьому тижні був прийнятий законопроект за авторством депутатів від Радикальної партії, яким звільнено від оподаткування дошкільні навчальні заклади і школи. Коли законопроект буде прийнято в цілому, не будуть дошкільні навчальні заклади і школи платити земельний податок, платити податок за нерухомість. Це дасть можливість значно здешевити утримання освітніх, дошкільних і шкільних навчальних закладів. Це політика Радикальної партії, спрямована на підтримку освіти. Бо освіта – це найголовніше, що треба нашим людям. Наступний законопроект, за який ми боремося, це законопроект 2068 за авторством Дениса Силантьєва і інших депутатів від фракції Радикальної партії, щоб заклади фізичної культури і спорту звільнити від земельного податку, від сплати податку за нерухомість. Щоб дати можливість дітям, особливо з малозабезпечених сімей, оздоровлюватися, а не тинятися по генделиках. Зроблено справді багато, але не все. Да, і ще один надзвичайно важливий закон, який прийняли цього тижня, в тому числі за авторством депутатів від фракції Радикальної партії, це новий закон про місцеві вибори, який ламає корупційну систему виборів за авторством Януковича, Лукаш, і запроваджує нову відкриту систему виборів за партійними списками, прозору, реальні, відкриті партійні списки, без корупції, без підкупів, без фальсифікацій. Це в тому числі і автори Радикальної партії є авторами цього законопроекту. Шановні співгромадяни, я прозвітував перед вами про виконану нашою фракцією роботу на поточному пленарному тижні. Але завдання, які ми ставимо перед собою, значно масштабніші. І ми добиваємося від парламенту, щоб вони підтримали наші ініціативи, спрямовані на вирішення проблем українських громадян. Зокрема, ми вимагаємо від уряду внесення до парламенту законопроекту про індексацію заробітних плат бюджетників і пенсіонерів. Сьогодні, коли піднялися ціни на комуналку, на ліки, на продукти харчування, мільйони українських громадян позбавлені можливості нормально жити. Тому ми вимагаємо індексації зарплати пенсій хоча б на індекс інфляції, для того, щоб хоч трохи підтримати мільйони людей. Наступний законопроект
законопроект, який ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно розглянув, це законопроект, який дає можливість жінкам у 55 років виходити на пенсію, законопроект за авторством депутата від фракції Радикальної партії Юрія Шухевича. Цей законопроект був прийнятий парламентом ще в січні цього року, але, на жаль, президент наклав на нього вето, і до цього часу це вето не подолано. І ставиться, як правило, цей законопроект на розгляд у залі в п'ятницю, коли неможливо зібрати голосів. Тому ми вимагаємо наступного вівторка невідкладно одним із перших розглянути подолання вето президента, подолати його і дати можливість українським жінкам у 55 років виходити на пенсію. І ми цього будемо добиватися, і бачить Бог, що ми зробимо все, щоб досягнути результату. Надзвичайно важливе питання – це повернення 15% пенсій працюючим пенсіонерам. Ми вимагаємо скасування цієї драконівської норми і повернути людям, які заробили копійчану пенсію, повернути ті 15%, які вони сьогодні позбавлені. Фракція Радикальної партії робить все для того, щоб захистити інтереси держави і українських громадян. Слава Україні!